кава від освітян. Знов об'єднала нас усіх навколо спільної мети – допомогти тим, хто щодня боронить нашу країну. На шкільних ярмарках можна скуштувати чудові смаколики, приготовлені з любов'ю нашими дітьми, батьками та вчителями. Кожна куплена чашка кави – це не лише ароматний напій, але й внесок у нашу спільну перемогу. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил, щоб наші воїни відчували нашу підтримку і вдячність. Але сьогоднішній захід особливий ще тим, що ми висадили на підвір'ї школи калину – символ України, символ нашої незламності та краси. Нехай кожна чашка кави і кожен висаджений кущ калини стануть символами нашої єдності та сили. Дякую всім за участь і підтримку. Разом ми переможемо. Слава Україні!